Вітаю всіх, хто зараз з нами, продовжуємо розповідати вам про новини в області. За добу на Тернопільщині сталася одна пожежа. У селі Великі Гаї Тернопільського району горіла господарська будівля. Вогонь знищив перекриття, покриття будівлі і вікно. Під час пожежі ніхто не травмувався, рятувальники полум'я загасили. Причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Вчора близько 22-ї години бригада медиків виїжджала на місце ДТП. Біля села Грабовець перекинувся автомобіль. Загинув чоловік, який був у транспорті. Він помер до приїзду швидкої. Загалом цієї доби лікарі в області 491 раз виїжджали на виклики. У Тернополі 191 раз, а за ніч 84. Медики надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Олена Лясковець. Сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами. Вулиця 15 квітня, 15 а 23, 25, 27 і 31. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила інженер відділу зв'язків з громадськістю Тернопіль Обленерго Наталя Лисак. З 24 до 26 серпня на набережній Тернопільського ставу відбудеться чемпіонат світу із водномоторного спорту. Цього року вперше три етапи світових змагань проведуть в одному місці. У класах f 125 f 250 та f 500 Наразі триває реєстрація учасників чемпіонату. 48 спортсменів із 14 країн світу вже зареєструвалися. Окрім українських спортсменів, у швидкісних змаганнях за першість боротимуться представники Польщі, Угорщини. Чехії, Словаччини, Австрії, Німеччини, Італії, Швеції, Болгарії, Естонії, Великобританії, Фінляндії та США повідомляє президент Національної федерації із водномоторного спорту Віктор Шемчук. Зазначу, це вже четвертий чемпіонат світу із водномоторного спорту, який проходить у Тернополі. За добу у Тернополі народилося п'ять діток. У перинатальному центрі Щонабамі на світ з'явилося двоє немовлят хлопчик і дівчинка. Про це нам повідомила чергова медсестра Ольга Дубель. І у перинатальному центрі мати й дитина, що у центрі міста народилося троє діток: два хлопчики і одна дівчинка. Про це розповіла акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все. Я бажаю вам гарного дня і позитивного настрою сьогодні. До зустрічі.